перетини доль, в які важко повірити. Фамілія зовсім друга, і отчество теж. Та зустрічі, на які чекають все життя. Я питалася знайти свою маму. Вона умерла. Я не вірю. Новий непередбачуваний сезон. Сьогодні до нашої студії приїхала мати. О, Боже! З 29 серпня щонеділі. Відповіді у цьому конверті. О 22:10 на СТБ.